Повість «Дорога через гори». «Ти підібрав собі десятку, Маноло?» «Так». «Хто?» «Маркон знає усіх бійців у батальйоні. Власне, усі ми знаємо один одного, але він перевіряє кожного перед тим, як зарахувати усій батальйон, і спостерігає за поведінкою, за настроєм, за станом здоров'я кожного бійця. Дивовижний чоловік, велетень на зріст, років йому під 40, завжди керує найскладнішими операціями особисто, воює пліч-опліч з бійцями, і за ним кожен піде у вогонь і воду, і на смерть, якщо треба. Я називаю поіменно кожного. А чому Рейнальдо? Він ще не навчений як слід. Та й вайлуватий, надто повороткий. І він витривалий. Я знаю, перевіряв, кажу я. Ну, і завдання ж було, щоб молодь добирати, а до 20 у нас не так-то й багато, навіть до 25 на групу не набереш. До 25 набереш, не вигадуй. А тут не обов'язково самих юнаків. Це Ларго тебе неточно заінформував. Я казав йому тільки те, що ти казав, Марконе, не більше. Втрутився Хорхе. Добре, не в цьому суть. Слухай. Ель Пойо, ти повинен виділити десяток бійців, які серед нас найвитриваліші, найміцніші. Одне слово, мають найбільший запас енергії і внутрішніх ресурсів. Вважається найкращий вік для цього – 20 років. Чи близько того. Трохи більше чи менше. Не має значення. Я так і зробив. Гаразд, слухай. Ми нападаємо на той аеродром, знищуємо запаси зброї, снарядів, але передовсім по можливості літаки. Однак нас буде усього 200, а їх там 500. Тобто не на тому самому аеродромі, а на базі ворога, що зараз над рікою із того гондураського боку. Що далі? Ворог перегрупується і вдарить по нас. Якщо приймати бій, то втратимо багато своїх, бо й невідомо, як він може закінчитися при такій переважаючій силі ворога. Отже, після бою ми тихо відходимо назад, а ти, Ель Пойо, зі своєю групою, ведеш вогонь широким фронтом, так, щоб він показав їм, хто ми є. Зрозумів? Так. Зрозумів, які повинні бути у тебе хлопці? Так. Сумніви відносно кандидатур виникли? Ні. Молодець. Добре, командир. Якщо вибрав і не вагаєшся, то знаєш, кого береш. Отже, і Рейнальдо знаєш краще, ніж я. Молодець, Ель Пойо. Ну, а тепер погляньмо, друзі, на загальний план операції ще раз. Головний удар контрреволюційних з'єднань із самого початку планувалося на кордоні з Гондурасом у районі Халапи. Це невеличке містечко, і прилеглий до нього район утворили своєрідний горб на карті нашої країни, врізаючись разом із лукою ріки у територію Гондурасу. Кордон у нас віддавна був по річці Коко, і що вона там вигнулась у бік Гондурасу, то вже справа географічних умов. Контрас хотіли захопити Халапу і, укріпившись у цьому районі, проголосити його незалежною суверенною територією. Цим планом вчасно перешкодили. Район Халапи був укріплений військами і технікою, і ворог загалом втратив сподівання на можливу там перемогу і здійснення планів у такий спосіб. Однак на території Гондурасу налічується досі близько 80 тисяч контрреволюціонерів і найманців самосівського режиму, які продовжують нападати на країну, проникаючи іноді і вглиб, хоч в основному тримаються поблизу кордону, аби в разі чого втекти в Гондурас. Від певного часу контрас почали розсасовувати техніку, літаки і швидкісні катери, з яких вони нападали на кораблі у Пуерто-Корінто, і мінувати затоки і гавань. Стало відомо, що у важкопрохідному районі, майже на березі Ріококо, але
На нашій території бандити зробили невеличкий аеродром, з якого і посилались літаки, постачаючи бандам, що діяли всередині країни, і затайні контри зброї та інші припаси, а часом і бомблячи певні населені пункти. Таке, скажімо, прямо нахабство у розміщенні аеродрому пояснювалося двома причинами. Протилежний берег Ріококо був невисокий, густо порослий лісом і кущами. І зробити там аеродром було дуже важко, треба було б викорчувати велику ділянку густого лісу. А з нашого боку, як навмисне високий берег з природною галявиною, чи не з півкілометра завдовжки, а далі знову сельва, оця Алисина на річці. І наштовхнула контраст на думку розташувати аеродром тут. По-перше, непомітно було, де літаки сідали, оскільки аеродром був при самій річці. А друге, за кілометр чи півтора від ріки, з протилежного боку, розмістилась найбільша база контрреволюціонерів. Її очолював Беніто Браво, колишній капітан Самосівської національної гвардії. Нашим завданням було знищити аеродром, техніку і, по можливості, живу силу ворога і потім відійти. Для цього Маркон виробив спеціальний план. І я із своєю десяткою був складовою частиною цього плану. Ми дістались машинами до Халапи. Дорога туди і вся територія довкола контролювалась нашими військами, а з Халапи вирушили пішки вночі у напрямку на схід горами. Ішли маршем дві ночі. Один ховались у гущавині лісів, спали, виставляючи вартових, а поночі знову дорогу. Справа для нас звична. Кожен ходив у походи не раз. І якщо і було кілька новачків, то новачками вони були для нашого загону, бо вже відзначились у бойових операціях в інших підрозділах. На третю добу, о годині о третій, Маркон зупинив колону, і ми мали підготуватися, бо звідси підемо просто в наступ. Між нами кажучи, зі мною завжди щось трапляється. Ходжу я легко у горах. Усі ми треновані, і здоров'я у кожного належне, але ж якась прикрість може трапитись. Ну от, ні з того, ні з цього заболів у мене живіт. Ніколи не болів, а тут на тобі. І що йому скажеш? Я вже мовчав, доки дійшли на місце. Стиснув зуби, мовчав, а коли Маркон скомандував «Стій!», знайшов у нашій аптеці таблетки на такий випадок і випив потайки. Нікому не сказав, що потім такий, як Браво, чи ще хтось почне сміятися і зроблять із мене об'єкт для жартів. Був уже такий випадок. Перед операцією у районі Хінотеги я поспішав і не помітив, як зголив один кінець вуса більший, а другий трішки звисав. Хоч вони в мене не надто густі, а ніби ж пасують. Так, Лаура каже, оці індіанські домішки у нашій родині, де вже і було не знати, а волосся на обличчі у мене росте, ну геть, як у Рауля чи справжній напівіндіанець, ледве-ледве. Ось у брата мого, йому тільки 19, то хоч бороду заводь. Отож, коли ми вертались із цієї навпрочуд вдалої операції, бо всі у нас лишились живі і неушкоджені, а банду, хоч і невелику, ми розгромили, 37 убитих і 5 контрасу полону взяли. Ларго раптом каже, дивіться, у бою хтось нашому курчаті вуса обгриз. Ти що, з ними кусався? Чи то сам так розізлився, що аж вуса собі відкусив? Ну і ель пойо. Чи ти, може, хотів налякати контру? Ну, признайся, хто тобі відкусив вуса? Я знайшов десь уламок дзеркала. Завжди у когось є із чепурунів. Що ви думаєте, один вус униз висає, а другий підстрижений? Як це вийшло, не знаю. Біда та й годі. Довелося і другого підстригати, аж потім заросли знову. Ото тепер, думаю, промовчу, то менше розмов потім буде. Але сумно мені стало, треба ж таке. Я вже починав боятися, як піде моє завдання далі.
Щоправда, через годину затих живіт. Знаєте, то ніби жарт. А коли такий дріб'язок заважає у важку і відповідальну хвилину, то можеш схибити там, де якраз не треба. І сам через дурницю загинеш, і людей підведеш. Не мушу надто скаржитись, бо загалом не зле вдається мені життя. Але, на жаль, завжди є якийсь негаразд, що радість мою руйнує. Ось ніби і усміхнулась мені доля, і пощастило, і я вже готовий прийняти її дарунок, дякуючи і полегшено зітхаючи. Аж тут події розвертаються, і в останню мить щось обов'язково зіпсує мені настрій. Ніби дрібниця, і не надто варто уваги, та якщо трапиться камінець у юшці, то обов'язково у моїй тарілці. Я ще й гризну його з опалу. Товариші регочуться, а в мене настрій зіпсований. Якщо підсковзнувся і не впав, то вже автомата всадив у калюжу так, що хоч одразу чистити сідай. А якщо йдемо десь, я розповідаю анекдота, то якраз коли усі регочуться і я з ними, саме час, аби і втелющився головою у гілку розлогого дерева, повз яке ми проходимо. Усі нагнулися. А я саме в цю мить повернувся і не помітив, що гілка низько. Очевидно, в мене вираз обличчя при цьому такий, що товариші вже регочуться не з анекдота, а з мене. А я вдаю, ніби нічого особливого і не сталося. Теж з ними сміюся, а сам потайки обмацую гулю на голові. Чи нема подряпини? Бо дуже саднить. Звісно, коли я часом жаліюся, то Хорхе, наприклад, каже: «Не гніви Бога, Маноло. Усе у тебе якнайкраще. Молодий ти ще і завзятий. Тому і на все одразу ти звертаєш увагу. Будь не таким уже уважнішим до дрібниць, бо і не матимеш тоді клопоту». Що сказати? Може, Хорхе і має рацію? Він у нас заступник командира. Маркон його дуже поважає. Та він і старший за мене років на 5. Хоч це у нашому загоні, а зараз уже батальйоні, особливо не рахується. Важить те, що ти зробив для революції, що робиш зараз і які виявляєш знання та особисті здібності. Нещодавно я теж дістав звання лейтенанта, щоправда, вчився 2 роки. Але ж ніби і непогано. Як на хлопчака з передмістя Манагуа, усе життя якого до участі у підпільному Сандінітському Русі було гідне і подиву, і співчуття. Я народився в Манагуа, у найбіднішому робітничому передмісті Акагуанінка. Але завжди любив і люблю його зараз, це місто. Хоч достатку там ніхто ніколи не знав, але загалом люди жили між собою дружно. Передмістя це зіграло важливу роль у революційному Русі і під час повстання, і потім, коли сандіністські армії наступали на Манагуа. Там і зараз живуть моя мати, мої брати і сестри, звідти родом і дружина моя, Лаура. Маю 2 синів, 1 5, а 2 3. Я виявився швидкий, як казали хлопці, рано дружився, рано дітей сплодив. Один із моїх синів – ровесник революції. Народився майже водночас із нею. Правда, поспішив трохи, видно. Хвилювалася дружина, чи не розрахували ми вчасно. Отож, і тут хлопці брали мене на кпини. Навіть у такій ситуації, якою хтось міг би тільки пишатися. Але й далі, скажу вам, доля з мене підсміюється. Маю 26 років. І себе ніби і нічого, хлопець, і не худий, і не товстий, і не високий, і не низький. Моя Лаура каже, що у мене чудова постава. Може, і так? Та ось волосся підкачало пряме, як пальмова стріха над селянською хатою, і стирчить на різні боки. Хоч як його зачісує, стирчить і все. І довге вже запускав, і коротко стрився. Усе негаразд. Отже, ото через те волосся, та ще маю тому, мабуть, що я був цибатий і худий, і прозвали мене з дитинства Курчам.
«Ель Пойо». І все тут. Ніби із цим прізвиськом я й народився. З ним і у підпіллі був, і воював. І тепер у спецбатальйоні. Маркон одразу питав усіх, кого набирав у свої групи, як прозивають. У нього старі конспіративні звички. І в наших операціях так навіть краще імена і справді можуть часом зашкодити. Але ж у людей прізвиська людські. Якось Челе – русявий, чи там Бланко – білий, а Хорхе звуть Ларго – довгий. Правда, були і скелет, і носяра, і бик, і пивень, а я ось курча. Щоправда, я хоч і курча, але битися навчився добряче ще змалку, бо виріс на вулиці, а там саме життя вчить мужності. Жодного району підлітки не насмілювались поткнутися до нас, якщо ми мали якоїсь поважної справи. Ріс я в родині, яка мала 8 дітей. Батько наш був людиною, м'яко кажучи, незвичайною, а мати постійно десь підробляла, аж доки ми не змогли їй чимось допомагати. В родині цього шукача пригод готового персонажа з якоїсь пригодницької кінострічки чи роману мене народили другим. Коли я народився, батько саме подався на Атлантичне узбережжя, бо розповідали, що там легші заробітки, і найнявся десь чи у Блуфілдці працювати на шахту. Однак довго він там не просидів. Ото було не для нього. А що там більше говорить по-англійськи, аніж по-іспанськи? Бо ж колонізували ти узбережжя спочатку англійці, то поміж іншим вивчив англійську мову і з тим повернувся, ледве заробивши якийсь дріб'язок. Шукав він собі путящу роботу довго. А був досить грамотний, хоч фактично самоук. Усе не міг ніде пристроїтись. І тому перебирався тимчасовими заробітками, аж одного дня, ідучи корною вулицею нашого передмістя, копнув ногою якусь коробку, підбив раз та другий, та так і погнав її по пилюці дорогою, як хлопчаки ганяють часом замість футбольного м'яча. І коли вже батько мій, а його звали Хоакін, наблизився до нашого благенького будиночка з дикту і дошок. Погляд його випадково впав на той бік коробки, де було щось написано, і він, прочитавши по-англійськи, виявив, що коробка з-під якогось іноземного мила, і на ній написано склад чинників, з чого те мило виготовляють. Батька народилась ідея, і він вирішив варити мило. Рештки грошей, зароблених на Атлантиці, він поклав на те, аби купити необхідні хімікати, і почав варити мило на плиті у найбільшій каструлі, у якій мама готувала їсти. Думаю, що мій батько Хоакін і був якраз тим чоловіком, якому усе, за що він береться, вдається само собою. Тобто якраз протилежним мені, бо мило йому вдалося. Не знаю, яке воно там було, а він його продав нашим родичам, маминим сестрам. В цей час, як на гріх, а коротше, на його щастя, в Україні був перебій із милом. І він продав те мило швидко. Купив більше хімікатів і більшу кастрюлю. І зробив знову і знову. Продав, потім купив виварку, потім тачку і возив уже продавати мило на базарі. Потім купив велосипеда, а згодом і джип, а тоді іще один. Отак йому із тим милом добре велося. Щоправда, гроші він розкидав направо і наліво, бо мав таку щедру натуру, а між тим мама народжувала дітей одного за другим. І якраз коли нас стало 8, привезли в країну якесь іноземне мило, дешевше і краще, ніж батькові, і він швидко вилетів у трубу із своїм миловарінням. Одне за одним щезли з дому і джип, і велосипед, і тачка, і навіть виварка, а потім він вирішив встряти в якусь нову аферу, і в цей час надибав молодицю у Леоні, і втік до неї, покинувши нас з мамою, щоправда, гроші висилав їй регулярно, як міг. Але там теж народилася дитина, а зараз, здається, він вже має 3. Що ж з ним далі було, я не знаю,
бо 2 роки вчився, а потім оце у спецбатальйоні. То не дуже роз'їздишся по гостях. Знаю, що ведеться йому непогано. Отакий чоловік мій батько. Тепер, мабуть, зрозуміло, як велося мені вдома. Якраз я і довчився, поки батько ще якось із тим милом гендлював до часу, коли йти у коледж. Але на цей час грошей у родині забракло. І я пішов підробляти, де міг, і газети продавав, і в крамницях товари підносив, і взуття чистив. І ще ж і в школі вчився, і там велися у нас розмови про сандіністів, а часом з'являлися і у районі люди, які просто на вулицях влаштовували мітинги, аж доки не сигналили їм, що де з'являється поліція. У нас не схопили жодного сандініста, тут своїх не видавали. Але обшуки і труси самосівці робили повсякчас, і ми не раз були свідками насильства, навіть убивства, а це дуже боляче вражало наші дитячі душі. З 14 років і я прилучився до сандіністського руху, а в 16 був уже членом підпільної сандіністської організації. Згодом мене послали у село неподалік від Манагуа, по дорозі на Леон, де я працював, ніби заробляючи на життя, насправді розповідав про сандіністські ідеї. Прожив там 5 місяців, потім повернувся в Манагуа, а ще через кілька місяців пішов у гори і в партизанський загін, бо на мене вже чатувала поліція, могли схопити. У загін я потрапив ще не сповна 17 років. Пройшов із боями усю країну, пощастило. Не вбило мене і не поранило тяжко. Але ж моя доля – то моя. І треба ж у день перемоги революції, 19 липня, коли усі вже святкували перемогу і ми увійшли у Манагуа, яка сволота із останніх недобитих контр прострелила мені руку. Тож, коли ми святкували, точніше усі решта, я мучився у госпіталі, щоправда, мене швидко випустили, бо поранення було нетяжке. Був у мене найближчий друг дитинства, вважав я його завжди за свого зі своїх братів. Він не молодший був, за мене добряче. Як на ті часи здавалося, 3 роки. То як зараз 10, але коли я пішов у загін, то Рауль, якому було вже 14, став у підпіллі на моє місце і вже перед революцією теж пішов у партизани. Бачились ми тоді рідко, але знали один про одного до найменшого. Де крились, довіряли один одному. Домівки наші були поряд. Рауль ріс безбаченком з малку. Батько помер ще до його народження. Мав він 2 старших сестер і теж змушений був заробляти, як і я, на прожиток з маличку і вчитися життю на вулицях і пустирях. Хорхе Ларго, теж із нашого району, на кілька років старший за мене, ми трохи зналися, він до мене гарно ставився. Але з ним тих 3 чи 4 роки різниці нас ділять дуже, бо такий у нього характер, мовчазний він, десь у собі, може тому, що загинули у нього брати наречена від рук самосівців. Я ще був малий, а Рауль взагалі щеня, коли вибухали ці трагедії на наших вулицях. Минулося. Я ось навіть вчився їздити, став лейтенантом. Але відтоді, як повернувся вдома, був лише 2 тижні, бо посилились напади контрреволюційних бригад, ми безупинно були у дії, часу на відпочинок лишалося мало. Те розповідати вдома про те, де ти служиш і що робиш, не доводилось детально. Військова таємниця. Та й що було казати, коли війна не припинилась для нас, хіба лиш для мене. Поки вчився, ніби і відвик, але тільки приїхав, один за одним потяглись напружені дні, бої за боями. Так і живемо. Щоденні тренування, навчання і в бій. Лишися живий, продовжуєш. Ага, ще про Лауру. Я вже сказав, що то теж була наша сусідка. Трохи старша за Рауля. А коли я пішов партизанити,
але вже вважались моєю нареченою. Кілька разів я не йдувся додому, і з гір посилали мене із дорученням. Все ж таки у мене довго був не дуже військовий, чи то пак войовничий вигляд. Лауріта чекала мене. Ой, як чекала. Отож і трапилось, що перший мій син, Алесандро, народився за 2 місяці до перемоги революції. А вже потім ми побралися. Ну, я ж вам казав, що рука у мене була прострелена. Товариші кепкували. Це ти, мовляв, навмисно собі влаштував, щоб з молодою жінкою довше разом побути. А що від тієї клятої автоматної черги загинув Діонісіо і Фернандо, був так прострелений, що лежав чи не півроку, доки отямився, того не згадують. У день перемоги машиною їхали ми до Карретера дель Норте. І я сидів зверху, просто на капоті. Хотілося покрасуватися, а Діонісіо і Фернандо, звісивши ноги на борту цього джипа, стріляли якраз із того боку, де вони сиділи. І де я тримався за борт лівою рукою, аби не сунутися із машини. Джип рухався повільно, стріляли з будинку, нас у машині було із 10. Вискочили і спіймали таки ще доволі молодого недобитка самосівця, який уже тікав за двірками. Люди допомогли, ну і застрелили його тут таки. Але що зарадиш? Діонісіо загинув, Фернандо тяжко поранений, ну і я. От і скажіть, щастить мені чи ні? Як рівняти з тими, хто загинув чи тяжко поранений, то я в сорочці народився. А якщо з тими, кого ані дряпнуло, то не вдаха я. Коротше кажучи, двічі я приїздив додому і не заставав Рауля. Решта усе в порядку. Але чогось мені бракує, коли надто довго із ним не бачусь, ніби якесь неповне моє життя, нецілісне чи що. Я втратив чимало друзів у цій війні із самосівцями. Стільки у мені болю, а Рауль чи не єдиний, з ким я зріднився душею ще з дитинства і хто лишився живий. Він теж зараз у армії, сержант, думаю, і він згодом вчитиметься. Ми всі повинні вчитись, це наше найголовніше завдання. Раулеві особливо треба, бо він і в школі провчився навіть менше за мене. До речі, я не сказав, він напівіндіанець, у його матері батьки чисті індіанці із племені Рама, а батько був іспанського походження, навіть світлоокий, тому Рауль має смагляве обличчя, темне пряме волосся, геть індіанське, а очі батькові світлі, хоч трохи косуваті, глянеш на нього, диво та й годі. Ось у нього теж волосся пряме, але все ж якось лежить, а в мене стирчить дашком. Добре, що хоч мода зараз така, що такий дашок під неї можна пристроїти. І добре, що я одружився рано, вже є діти, тепер можу і не перейматися. Це Хорхе. А він одружився зразу після тої важкої операції на Атлантиці. Якось підсміючись каже, ти молодший за мене роками, але тепер я молодший за тебе по суті, бо твої діти будуть значно старші за тих, що мають з'явитися у мене. Так що тобі тепер нема чого перейматися, корча ти чи дорослий птах. Бо ти вже, як батько і глава родини, списаний із категорії молодих. Ось я, щойно одружився, отже молодий, ну і такі як Сільвіо чи Умберто, парубки, мені рівня. Ми молоді люди, а ти – батько корчачої родини. Сільвіо і Умберто по 18 років. Ось чому він так каже. І вони ще зовсім щенята, дарма що вправні і побували в боях. З ними порівнювати – це намагатись зумисно мене образити. Але ж я знаю, яка Хорхе добра і чуйна людина. І жарти в нього не злі, а звичайні дружні кпини. Тому усміхаюся і кажу. Як не крути – ларго. Але ти вже старий. 30 років – це дід, як для Сильвіо і Умберто. А для мене теж чимало. Я в такому віці буду вже свого старшого женити. А ти лиш за розум узявся. Тож наздоганяй молодь, діду.
Аж тут Хорхе посерйознішав, так і каже: «До речі, Маноло, ти придивись до цих двох хлопців і взагалі вибери у себе у взводі, а може і ширше у батальйоні, ще кількох. Ну, скажімо, щоб усіх разом із собою було 10. «Навіщо?» – питаю я, вже розуміючи, що, напевно, йтиметься про нову операцію. «Теж мені питання». «Ну, сам розумієш». «Але не поспішай, нікому нічого не кажи. Коли треба буде, Маркон тобі сам скаже. Що і як. До речі, ти ж не ображайся на мене за жарти. Я то знаю, чого ти справді вартий. Вчитись тебе недаремно послали. Кілька років разом воюємо. Ну і взагалі, скільки вже за нами, пам'ятаєш? Лас Пергас». «Я все пам'ятаю. Я добре все пам'ятаю. І, звичайно, знаю, що мене цінують, і добре, все і всіх завжди пам'ятаю я. Хоч не люблю про це говорити, нікому ніколи не казав, як переживав смерть товаришів, не можу про це ні з ким розмовляти, хіба що з Раулем. Може, тому так і чекав я його усі свої відпускні дні. Навіть перед тим, як повернутися на базу, поїхав до Естелі, де стоїть його підрозділ. А вони саме за день перед цим вирушили кудись у гори, на завдання чи на навчання. Так я і не довідався. Справа ще в тому, я забув сказати, недавно отримав я за свою родину нову квартиру. Гарну, з 3 кімнат. Майже у центрі Манагуа, у кварталі Альтаміра. Раніше там взагалі мешкали тільки багаті люди, а тепер по-різному. Є такі, що лишилися з давніх часів. Є й нові, хто підтримував революцію і одержав від держави квартири, які раніше належали самосівцям, ворогам революції. Отак спромігся і я, до речі, потрапив у сусідство не найприємніше. Бо з правого боку у такому котеджику, як у мене, а може трохи більшому, живе родина колишнього національного самосівського гвардійця, який нині в ув'язненні. А ще через 2 будинки – родина відомого комерсанта, власника магазинів, який був зв'язаний із самосівцями, тому втік і зараз проживає у Коста-Ріці. Оскільки Лаура знову вагітна, то мама моя часто тепер живе теж із нами, бо і господарством треба займатися і дітей виховувати. Хоч там ще 5, бо 2 сестри моїх, одна старша, одна молодша, повиходили заміж і теж мають дітей. А Октавіо, на 3 роки молодший за мене, служить у війську, а найменший Карлос, йому 8 років, то мій улюбленець. Він взагалі більше живе у нас, ніж у мами. Ось так ми і дбаємо про своїх дітей, і даємо з ними раду. То в одній хаті, то в іншій. І мама теж. То тут, то там. Лише мене подовго немає вдома. Коли приїжджаю, намагаюся думати тільки про них. Про маму, про Лауру і моїх малих. Про братів і сестер. Навіть про батька нашого, непутящого, і то думаю. Аби не думати про те, що пережив, що бачив, що відчував упродовж майже 10 вже моїх років війни. 5 партизанських і 5 пореволюційних у загоні Маркона. Та хіба то можна забути? Хіба хоч щось можна забути, коли саме там, у партизанському своєму бутті, я осягнув найголовніші принципи людського братерства, високі закони справжньої дружби, віри і переконаності? Вчився жити у лісі вуличний хлопчак із передмістя Манагуа, який про гори та про сельву знав, що вони є в нашій країні десь там, на півночі, та й усе. Тож я вчився розуміти ліс по деревах, по мурашках, по вітру, по кущах і квітах, звірах і птахах. Я вчився жити серед природи і водночас за законами вищої людяності, законами класової боротьби. Я вже був підготовлений до цього. Розумівся на сандіністській ідеології, сприйняв її і пропагував. Але ж зовсім інакше я почав сприймати усе в партизанах. Тут мене вчили люди, не навчаючи, а просто своїм життям.
Мої товариші не самохідь ставали мені за приклад раз по раз. І я прозрівав, замислювався, загрузаючи у думку поночі серед довгих наших переходів, стоячи на чатах у лісовому таборі або ж перед бойовою операцією. Було коли думати. У горах ми мали досить волі і простору для роздумів. Багато часу забирали тренування, військове навчання, яке усі ми ретельно проходили у лісі, бо повинні були стати справжніми бійцями регулярної сендінійської армії. Не зграю ненавчених добровольців, яких регулярна ворожа армія розб'є враз. Ми вчилися військової науки в важких умовах гір і сельви, за всіма правилами. Тренувалися фізично, вчились орієнтації у гірських районах, у непрохідній, на перший погляд, сельві, вчилися перемагати. Мене, міського хлопчака, попервах усе дивувало у лісі. Гірські краєвиди захоплювали, і саме життя просто неба здавалось романтичним, хоч я тоді такого слова ще ніколи не чув. Мені подобалося тримати у руках зброю, вчити стріляти, а згодом брати участь у боях. Я пишався небезпекою і бачив усе у героїчному осяянні. Однак, коли почався сезон дощів, чи, як ми називаємо його, наша зима, романтика поблякла. У горах взагалі набагато прохолодніше, ніж у Манагуа, а поночі та ще під дощем, а навчання відбувались у нас кожного дня. Війна не рахується із погодою. Бігом по горах із автоматом, з боєприпасами. Лягай, вставай, знову бігай. А як же? Місяців через три я зрозумів, що значно романтичніше було б сидіти зараз із Лаурітою, наприклад, у кінотеатрі, і відчувати поруч нібито незумисний дотик її коліна і, проймаючись теплою хвилою, що зринає у тобі, намагатися все ж збагнути, про що ж таки ведеться у цьому пустому ковбойському фільмі. Або ж сидіти з Раулем над озером, де мали наші матері щось схоже на городики. Там, на одному місці, між деревами, ми змайстрували таке собі сідало, а над ним халабуду, куди і вибирали з часу від часу розмовляти на серйозні теми. Згодом саме там я переховував підпільну літературу і листівки, а пізніше це сховище успадкував Рауль. Все міняється. Часом і шкода того, що було. Поки юний, прагнеш подорослішати. Тягнешся до нового, незнаного, незвіданого, і тільки коли перейдеш в межу, спромагаєшся осягнути, що воно за принада наше дитинство, хоч яким важким воно у нас було. Шляху назад, однак, немає. Хоч ми з Раулем зумисно колись пішли пити пиво на наше місце на озері, вже після перемоги революції навіть залишки нашої халабуди збереглися там, і нам було добре, дуже добре, немов вернулося на хвилинку наше дитинство. Але ж то на мить, потім насунулись справи, і ми, до речі, так більше і не вибирались посидіти там знову. Хоч збиралися, чи й досі збираємось. Може, колись. І таке відчуття, як після дощу, коли приємно і свіжо, чудова сонячна погода, тільки зникла барвиста веселка на небі, від незбагненної краси якої затремтіло разом у нас серце. Я згадую, як колись задивились ми на веселку із Раулем, бо з'явилась вона несподівано. І така велика яскрава, що здавалося, ніби раніше ми її не бачили, хоч не раз пролягала вона перед нами на небі. Ще мій веселий татечко живе з нами, і одразу ж розповів нам у відповідь на наші запитання, що ось там, за горами, помітними на околиці міста, живуть велетні. У них є величезні казани, і в кожному з тих казанів кипить колір. В одному кипить червоний вогонь, у другому – жовте золото, у третьому – блакитна, як вода, у морі вода. І так в усіх, і з кожного казана іде пара. А вітер її роздмухує,
І оця перемішана і перенесена вітром через небо пара осідає з іншого боку міста. Я засумнівався, бо мав вже років із 12, а Рауль тільки 8. Тому повірив, почав уже умовляти, аби ми пішли колись туди за гори та подивились на тих велетнів. А саме там, у горах, я згадував Рауля і веселку, коли після сильного дощу раптом засяяло сонце і пролягла через небо райдуга. Здавалось, просто від нас. І спало на думку, що ці велетні якраз ми і є. І чудові барви цієї веселки – це є кольори нашої віри, нашого бойового духу, нашого устремління до добра, до рівності, до щастя для всіх, а не лише для себе. Це вже був період не позірної романтики, а зовсім іншої, тієї, яка народжується після найважчих випробувань, після смертей і ран, після болю і бруду, втоми, поту, ненависті до ворога. І всупереч усьому цьому. Бувало, коли призвичаювався до гірського життя, у мене здавали нерви. То й в наших товаришів, як правило, молодших, і тих, хто прийшов у загін недавно. Якийсь час командиром у нас був Ель Данто, як називали ми тоді Германа Памареса, одного із найвидатніших, найхоробріших керівників революції. Він загинув перед самою перемогою у Серхо де ла Крус у департаменті Сінотега 24 травня 1979 року. Серед іншого, я запам'ятав, як в одному із переходів через гори ми потомилися так, що сил уже не мали зовсім, бо крім зброї несли на собі мішки із маїсом. Треба було щось їсти і нам, і нашим товаришам у лісовому таборі. Нас було 30, переважно молодь. Якось ураз з усіх не стало сили, а попереду була ще доволі висока гора. Ми посідали і далі ані кроку. Ель Данто наказав рушати, але ніхто не підвівся з місця. Втомились. Дивуюсь зараз, як ми могли собі таке дозволити. Щоправда, то був перший рік моєї партизанщини. І все ж... Ель Данто, ні пари з вуст, встав, пішов на схил, неподалік від нашого привалу, і сівся там. Сидів під деревом і мовчав, дивлячись униз із пагорба. Про що він тоді думав? Про те, як катували його у в'язницях самосівські недолюдки? Чи про те, скільки років живе він у підпіллі, позбавлений найпростішого і такого необхідного кожного родинного затишку? Чи про те, як усе ж таки доставити маїс, який раптом його бійці відмовились нести далі, стверджуючи, що це не їхня справа? Ви, мовляв, воювати прийшли в гори, а не вантажниками працювати. Минуло з півгодини, і Ель Данто підвівся і підійшов до нас. Ми сиділи чи лежали на землі і вперто мовчали, не дивлячись на нього. «Друзі», – звернувся він до нас, і голос його серед гущавини гірського лісу звучав дзвінко і лунко, але швидко гаснув поміж дерев, завмираючи неподалік. Він потер правицею подзьобану віспою щоку і задивився поперед себе знову у якусь невидиму цятку вдалечінь, яка губилась між деревами, а швидше на нас, своїх бійців, але дивився він уперед. «Друзі, ми пішли всі у гори, щоб воювати за нове життя, за нову людину, за людину прийдешнього. І я вам скажу, де вона, та людина? Нова людина!» Ель Данто замовк і повільно ввів поглядом всіх нас, а ми вже дивились на нього, ми чекали, що він скаже. «Вона не там, десь далеко в майбутньому», – повів він далі. «Ні, вона он там, за тією високою горою, де міститься наш табір. А ще конкретніше, що вона ось тут, серед нас. Вона – це ми, кожен із нас. Нова людина не буде хтось прийдешній. Вона народжується передусім у кожному з нас щоденно, знищуючи у собі самий відгумін минулого, здобуваючи нові якості. Ось де та нова людина». Раптом ми усвідомили те, що він казав. І хоч було це так просто, але ми повинні були це почути. Можливо, саме зараз і саме це.
Він продовжував, запалившись сам, може, й забувши, чому він це говорив, що за причина спонукала його до промови серед гірського лісу. У його голосі звучала глибока віра, цілковита переконаність у тому, що він говорив, і любов до країни, до ідеї і до нас. Вона, ця нова людина, повинна, ми повинні зламати в собі принципи егоїзму, себелюбства, корисливості, найменші її прояви і спромогтися на новітній елемент свідомості вже в іншому рівні, на новому. І я звертаюсь до вас зараз іменем тієї нової людини, за яку ми воюємо, того нового життя, яке ми хочемо встановити у нашій Нікарагуа. Нельдан то вмів говорити. Ми зрозуміли його. І встали як один. І пішли. І я йшов і думав, хоч би не впасти від утоми, здавалося, сил немає вже зовсім, і напруживши останні зусилля, я чвалав усе далі, угору, ніби заклинання, повторюючи собі, я повинен бути таким, як Че Гевара. Ось, наприклад, тієї нової людини, що народилась у старій, таким, як Че. Таким, як Че. Таким, як команданто Хуліо Байтраго. 10 років мені виповнилось, коли Хуліо Байтраго, оточений у будинку, де був склад зброї, прийняв бій із загоном самосівських карателів, бій у якому проти одного Байтраго було кинуто загалом близько 400 самосівців, підтримуваних артилерією і авіацією. Самосівці хотіли залякати народ, і на місце бою привезена була телеустановка. Бій транслювався на всю країну по телебаченню. Він тривав 5 годин. Цей будинок було розбомблено вщент, і здавалось дивом, що досі живий комендант Байтраго на мить замовкла стрілянина, і самосівці, вирішивши, що підпільник загинув, підступили до будинку в притул. І тоді з автоматом в руках поранений Байтраго вискочив на поріг будинку і стріляв до останнього свого подиху, поки сотні ворожих куль не прошили його наскрізь. Це бачила вся країна. Ми, хлопчаки передмістя Акугуалінка, скупчилися біля дверей невеличкої крамнички на розі нашої вулиці, звідки видно було екран телевізора. Господар теж був так понятий тим, що відбувалося на екрані, що не відганяв нас. Я бачив усе, і кінець теж. Не розуміючи більшої суті того, що сталося, я, дітвак, збагнув лише одне. Я бачив справжнього героя, людину дивовижної мужності. Вже потім я осягнув, хто він був і за що боровся. Згодом, через кілька років. Але тоді то була найперша і найвиразніша моя зустріч з революцією. Я прагнув стати таким, як Хуліо Байтраго. Можливо, у ту мить, коли загинув Хуліо Байтраго, я відчув, як поволі починає розпадатися майже в мене на очах безжурний світ дитинства. Раптом я побачив навколо себе світ величезний, ворожий і чужий, ніби цілий всесвіт дихнув на мене холодом смерті, холодом суперечностей людських, боротьби і чогось іншого, ще незрозумілого мені, того, що було вартішим за життя, вищою ідеєю, чиєю велич я тільки відчував, але досить довго ще не годен був збагнути уповні. Потім це минуло на деякий час, але подих Всесвіту, подих нескінченності, безвимірності, в який холод і страх обертаються величу і щастям лету, запам'ятався добре, закарбувався у дитячій свідомості назавжди. Я не раз замислювався пізніше, чому ставало і мені так жахно, чому охоплював холод і відчуття самотності від дотику до такого. І збагнув через роки лиш, що люди зазвичай шукали волі і щастя десь у далеких країнах, десь там, у якомусь іншому місці, де, напевне, має бути краще. Саме тому мій таточко їздив на Атлантику працювати на шахтах.
Насправді усе це тому, що людина боїться себе самої, боїться і відповідальності за себе, за вибір свого шляху, і ще боїться, аби її хтось та не пригадав цього. Люди бояться такого в собі, того, що їм незнане, незрозуміле, але по суті конче потребують когось, хто б прийшов і відкрив їм очі. Сказав: «Ось він, цей шлях». А доти живуть, розуміючи, що межі їхнього буття не буде видно. І хоч кордони чи рамки, яких вони обертаються, аж ніяк не відповідають їхній внутрішній потребі, і життя плине з якимись умовними правилами, усталеними невідомо коли і невідомо ким. Але порушити ці рамки, ці правила, не вільно, а найголовніше – страшно. Страх перед зовнішнім світом, а це є найперш страх перед собою, перед випробуванням своєї спроможності, перед природною потребою на власне ствердження, пропадає, коли знаходиться той, хто як факел серед ночі запалюється сам ідеєю і, згораючи своїм життям, а часто й смертю, освітлює іншим дорогу. Так було у Байтрага. Таким був і Карлос Фонсека, і Че Гевара. Були такі, і тому ми пішли їхнім шляхом. Тому і я тут. Ми перевалили тоді через гору, напівмертві до втоми, знаючи, що перемогли багато чого в собі. Нам соромно було потім дивитися в очі Ель Данто, хоч він розмовляв з нами так, нібито нічого й не сталося. І це було найкраще виховання. Згадка про всіх, хто загинув, це як куля на виліт. Слід лишається назавжди, хоч позірно і заростає. Найважче усвідомлювати, що загинули серед нас найкраще, саме ті, кого всі любили, кого ми так цінували. Може, їх і любили тому, що вони не шкодували себе заради інших, але ж ми всі йшли у бій однаково, усі наражались на кулі. Чому загинули і Франциско, і Леонардо, і Іхіто? Хтось гине кожного разу і тепер у наших боях з контрою. Знаю, що можу бути серед них і я. Та велика біда обминає мене. Може, тому що дрібних прискрощів не бракує. Надовго часом їх вистачає. Але все-таки то лиш дрібниці. Є над чим пожартувати, гаразд. Інколи я так дивлюся на свої клопоти, хоч і прикро буває, де правду діти. Але що ж робити без оцих жартів? Як вижили б тільки всерйоз, приймаючи геть усе, що з нами діється? Гумор завжди допомагає. Веселіше живеш, і смерть від тебе ніби тікає. Це і є воля до життя. Ми жартували у найважчих ситуаціях, тому і вижили. Навіть спогад про життєрадісність, про гумор і сміх тих, хто загинув за революцію, теж допомагає нам жити і воювати. Бо вони і сьогодні разом з нами, навіть якщо вони і давно загинули. Раз по раз зринає у мене у пам'яті бій у департаменті Метельгапа, уславленому нашому кавовому районі. Саме тут, на гірських плантаціях, росте кава, одна з найкращих у світі. Клімат тут теплий і водночас м'який, і спечено, і волого, що й потрібно для кави. Ми мали вдарити по невеличкому укріпленню самосівських військ неподалік від міста Матагальпи і знали наперед, що переможемо. Тепер ми вже скрізь перемагали, майже скрізь. До наступу лишалося ще кілька годин. І ми весело і радісно купались у неглибокій гірській річці, наче зграя школярів, сміялись, жартували, обливали одне одного водою. Здалеку можна було б нас прийняти за хлопчаків, які завжди отак голяка гасають на мілких водоймах. Потім усі мились, дбайливо голились, і я, пригадую на самохідці, звернув увагу на дивовижну пропорційну поставу одного товариша з могутніми м'язами. «Ну, геть тобі, Геркулес, як його зображають. То був простий хлопець, селянин, невисокий, але такий все ж таки здорувань, а ще до того і красень.
Він був старший за мене, років із 25 мав, і дуже старо наголився там на річці, і чуприну свою виполіскував. Потім зачісувався, ну ніби на побачення іти збирався. Я питаю його: «Франциско, чого ти так чепуришся перед боєм?» А це ж усі так. Усі наші товариші почували себе так, ніби збирались на свято, коли йшли у бій. А Франциско каже: «Тому що ми стали нагреть за нове, світле і чисте життя, Манолу. І для нас бій, у кожному може загинути кожен. Теж світле і чисте, бо ми боремось, розумієш, за краще. А на таке людина сама повинна йти підготована якнайкраще. Я переконаний, що ми, люди майбутнього нашої країни, ми повинні бути взірцем для тих, хто ще надійшов свідомості. В усьому, Манолу. Отож, і тут теж. А як подивитися на нас, і хтось скаже: той же неписьменний селянин, на переможця із сандіністської армії, але неохайного, брудного, неголеного, як на бандита, особливо коли з лісу виходимо. Отож, ми повинні поставати перед людьми у своєму кращому вигляді. Зрозумів?» У цьому бою Франциско загинув. Усього троє загинуло. І він серед них. Під Естелі загинув Леонардо. Крім Рауля, друга мого дитинства, ще Леонардо я вважав братом. Мій одноліток, родом з-під Леона, прийшов в загін за кілька місяців до мене. Леонардо був для мене і прикладом, і першим помічником у партизанському житті. Саме завдяки йому я зміг уникнути трагікомічних ситуацій, в які потрапляли на початку свого лісового життя хлопці з міст. Він орієнтувався у горах легко і просто, знав дерева, трави, птахів і тварин. Я вчився в нього, наслідував його в усьому і не раз відчував, як незграбно роблю те, що так природно, невимушено виходить у Леонардо. Відколи з'явився у загоні, він завжди був по-військовому підтягнутий. Одяг на ньому сидів зграбно. А між тим він селянський хлопець. Навіть у Леоні, неподалік якого жив, бував нечасто. А я вчився у нього. Зрозуміє мене лише той, хто знає, як легко і водночас важко вчитися у того, кого любиш, хто тобі близький, з ким продовж кількох років спиш поряд у курені з пальмового листя. Це найчастіше були наші домівки партизанські роки, особливо в сезон дощів. Низенький курінь, густо покритий пальмовим листям, якраз що помістилось двоє. Ми розмовляли довгими ночами. У горах швидко темніє. І про мою Лауріту, і про Рауля, і про його батьків і братів, і про моїх, і про світляків, що так допомагали нам у лісовій темряві, і про прийдешню перемогу і нове життя. Інколи навіть тихенько співали сільські пісні, яких він мене навчив. І засинали, не знаючи, о якій годині і на якому слові обоє замовкали. Спершу в лісі я хіба що дерево малінше і міг відрізнити від інших. Та й то лише тому, що воно буває покрите квітами, дуже густо і саме тоді зовсім без листя. А вже дерева Карао і Кортес, Робле і Каняфістула я вивчав не з підручників ботаніки, а від Леонардо, який знав, показував і розповідав про них, як цвітуть, яке мають листя. І я навчився любити дерева, не лише ті, що плодоносять, але ті, що просто квітнуть, що творять зелений килим нашої вічно зеленої країни озер і вулканів, як описують Нікарагуа у путівниках для туристів. Тепер я знаю, якого кольору бувають колібрі, і як кричить сова чи папуга, і як стукає дятел, і ще багато чого із того, що не міг ніколи уявити раніше. Я звикав до партизанського життя, навчився розпалювати вогонь, готував їжу. Бувало, товариші ще сплять, а лише ми із Леонардо кухарюємо і слухаємо сприймача радіо Гавана. Я любив його як брата, але інколи дратувався, підкоряючись духові суперництва, коли помічав, що він знову вправніший за мене. І от
Леонардо не дратувався, а ледве на тиждень старший за мене. Він був стриманіший і зосередженіший. Бачив, що у мене щось негаразд, і мовчки допомагав затягнути вузол або ж закріпити кілок для курення. Нічого не казав, просто брався допомогти. І вже одразу ж виходило. Він був високий, худий, блідуватий, а коли сміявся, виблискував чудовими зубами, і усмішка у нього була світла і приємна, ніби сонячна. Усі любили його за цю усмішку. Леонардо, маючи добре серце, бачив життя завжди кращим, ніж воно видавалося багатьом. Він був щирим і добрим до всіх, і водночас мужнім і вольовим. Леонардо загинув. Як і Франциско, який теж скрізь бачив красу життя, тягнувся серцем до прийдешнього добра і вірив у нього усім своїм єством. Таких було чимало у нас. І серед них Карлос Фореска, і Ель Данто, юний Іхіто, що загинув разом із двома товаришами минулого року під час ліквідації великої банди «Контрас» на Атлантиці. Йому ледве 18 виповнилось. Усі його любили. І він був чесний, відважний, добрий. І так страшно загинув. Краще з нас згинули, і ми тепер повинні бути такими, як вони. Тільки коли втрачаємо, розуміємо, що втратили. І вага цієї втрати лягає на наші плечі, і серце стискається. Може, тому вони і гинули першими, що завжди готові були пожертвувати собою, і якоїсь миті жертвувати, а хтось трохи боявся, хтось завагався, хтось мить затримався і лишився живий. Леонардо загинув під Естелі. Ми брали місто важко, вдаривши по ворожих позиціях перед світанком, спромоглися на перемогу лише надвечір. Леонардо був убитий випадковою кулею у розпалі бою, прямим попаданням у серце. Я поховав його. Перед тим я переодяг його у свою одежу, натягнувши на себе усе, що носив він. І потім, як завжди, вбирався у його одежу перед боєм. Ми й далі воювали разом. Може, це він боронив мене, може, його сорочка стала тим панциром, що відбивав геть усі ворожі кулі. Так чи ні, але я ходив у одежі Леонардо до самої перемоги. То був вересень 78-го року, коли вибухнуло повстання в містах Масая, Естелі, Чінандега і Леон, яке підтримали ми, партизани, і яке після жорстокого бомбардування самосівською авіацією було придушене. Самосівці захопили Естелі 22 вересня. Ми відступили, а Леонардо лишився на цвинтарі в Естелі назавжди. Менше року минуло, і ми перемогли обидва. Поранили мене легко, потім я одружився, і в моєму домі висить у шафі та одіж, у який загинув Леонардо, і в який я воював до перемоги, і стоять великі жовті черевики Леонардо, в яких я ще рік ходив по горах. А на руці в мене ось і зараз простесенький годинник, який я не зміняю ні на який інший. Це годинник Леонардо, а мій лишився там із ним. Ось як воно було. І тому я часом хвилюю за Рауля, як може перейматися лише той, хто знає ціну втрати. Рауль уже не хлопчик, але ж палкий, гарячий, відданий революції боєць. Перед перемогою ми довго не бачились з Раулем. Зате, як зустрілись потім, і як відгуляли моє весілля. Правда, те кляте поранення трохи таки псувало мені радість, але що було жалітись? Ми обоє були живі, революція перемогла, ми зустрілись, і життя попереду. Попереду у кожного з нас ще була війна, ще було багато війни, але ж ми просто це тоді не знали. Час минув, але і Раулові давно не 17, а 22. Відважний він, добрий, чесний, порядний, але трохи загарячий. Тому я і боюся за нього. Може десь ненароком підставитись під кулі. А я так уже втомився від смертей. Від того, що раз по раз втрачаю когось із друзів і не думаю, що можу загинути сам. До цього я готовий, як і кожен з нас. Але переживати смерть близьких – це неймовірно тяжко. У мене досі на очах сльози, коли згадую Леонардо.
І тому, коли довго немає звісток від Рауля, потерпаю за нього. Вже з півроку ми не бачились із Раулем, бо воюємо у різних частинах, навіть йому я не можу сказати, що роблю зараз і в якій частині служу, бо військова таємниця – це військова таємниця. Він знає, що десь недалеко від Манагуа, та й усе, колись розповім, якщо буде живий. Як ото викликав мене Маркон, нині командир нашого спецбатальйону, і виклав план нової операції. Поговорили ми про тих, кого я вибрав у свою десятку, а потім усе пішло звичним порядком, не рахуючи того, що у мене розболівся живіт. Отож тільки-но полегшено зітхнув, борчання у животі припинилося. Аж тут Маркон мене викликає. Як завжди посилає на розвідку людей з різних груп, аби у кожному підрозділі при операції був хтось, хто вже обізнаний із місцевістю. Мені зараз треба було знати більше, ніж будь-кому. Однак ми мали зачекати до ранку, бо розвідка в горах має свої особливості. Тут поночі мало що побачиш. Навіть орієнтуватися важче, ніж на рівні місцевості. А вже помітити, що діється на схилі, ні згори, ні знизу, аж ніяк неможливо. Оскільки гори густо вкриті лісом, то і вдень, а ще краще на світанку, можна непоміченим успішно провести розвідку. Це я вивчив ще з партизанських часів, та, власне, усі ми зараз про це вже знали. Бо, власне, досвід був у кожного. Отож, у досвіда ми вирушили у напрямку аеродрому. В долині річки, коли з двох боків гори можуть скластися різні умови для таких справ, як наша. На високому березі з нашого боку були чималі лісисті луки. Продовжувались вони і на гондураському, тільки ще на положистому, але теж лісистому. Згори з літака аеродром було важко помітити. Очевидно, добре замаскували. Справді, коли ми дісталися ближче, то помітили, що над частиною великої галявини, яка і творить цей природний міні-аеродром, натягнута величезна буро-зелена сітка, яка й створювала з боку гори видимість суцільного лісу аж до води. Тільки з ближчої відстані можна було роздивитися, що тут насправді. Ми підійшли досить близько, аби мати у полі зору варту. Потім розійшлися півколом так, щоб побачити один одного – на відстані приблизно метрів 50. Повинні були засікти вартових довкола аеродрому. Потім Ларго, він командував нами, передав наказ по цепу розділитися на дві частини і заходити двома групами з боків. Я повів групу ліворуч, а Ларго праворуч. Ми засікли 6 вартових. 4 з боку гір, звідки йшли ми, по одному ще із флангів, а з боку ріки не було нікого, бо прилягала галявина із цим аеродромом до ріки метрів за 100 всього. На узбережжі росли кущі, хоч і невисокі, а охоронявся додатково кожен із невеличких літаків. А стояло їх там 4. Неподалік літаків викопано було землянки і розвішано гамаки. Частина підрозділів «Контрас». Очевидно, обслуга літаків, охорона і ще, може, якісь загони ночували тут. Решта ж на території бази у Гондурасі, за 1,5 кілометра звідси. Туди Маркон також послав розвідку. Бій вирішили почати вночі наступного дня. А доти наказано було спочивати, готуватися фізично і морально. Ми були завжди готові, але спочити ніколи не вадить перед виходом на операцію. Не знаю, як хто, а я навіть трохи поспав. Це вдається не завжди, а цього разу хоч і хвилювався, бо завдання було відповідальне. А може саме тому, але серед думок раптом змарив мене сон і розбудило мене навіть соромно трохи стало. Все ж я командир групи, а сплю як хлопчак невдовзі перед виходом. Рушили мене завдання кількома групами. Перша, очолювана Ларго, мала напасти на аеродром з фронту. Спочатку зняли вартових, а потім пробилися до літаків і знищили їх. Ця група була найбільша. На чолі 50 чоловік, до складу яких входив і я, зі своєю десяткою. Маркон заходив з боку ріки. Ми вийшли раніше,
Ще тільки западала ніч, бо мали добратися до аеродрому водою. Гумові подушки для зброї у нас заготовлені, і ми увійшли один за одним у теплі води ріки Коко, і далі напівпливли, напівбрели над високим берегом Нікарагського узбережжя, намагаючись не щиняти жодного шуму плюскотом. Врешті вийшли на берег, крадучись один за одним, вибиралися на узвище і ховалися там серед кущів. Я і мої хлопці мусили перевдягтись у синю форму, яку носили контрас, аби не викликати підозри, якщо наразимося на засідку. Маркон подивився на годинник. Ми прийшли на визначене місце навіть на півгодини раніше, ніж сподівалися. Тож мали трохи часу. Не розмовляли, бо і так було все ясно. Чекали. Рано, о третій, наші повинні були знімати вартових. 3:15. Тихо. 3:45. Тихо. Щось занадто, подумав я. Занадто довго тихо. Чи не сталося чогось? Аж тут пролунала автоматна черга, потім друга, і почалася стрілянина. Зав'язався бій, у ході якого незабаром пролунав сильний вибух. Молодці. Один літак уже готовий. Бій не вгавав ще з півгодини, аж доки не пролунав ще один вибух. Другий літак. Ого, то вони без нас справляться. Ось тут до мене підповз Маркон. А власне, ми лежали поруч. А зараз він нахилився і говорив просто в ухо. Ті вже на березі. Готуйся, Малуно. Але тільки після четвертого вибуху. Я дам сигнал. Чекай сигналу, а головне наказ – повернутися усім живими. Так і скажеш хлопцям. Я тебе дуже прошу. Ти вже загартований боєць, будь обачний. Бережи себе, хлопців. Вперед, Ель Пойо. З Гондураського берега вже лунали сплески. Темні постаті заполонили чорну воду. Ледь місяць відсвічував на здійнятих сотнями людей хвилями тьмяним золотавим світлом. Ми їх бачили. Добре всіх їх бачили. Та ось Маркон махнув рукою і скочив на гори, а за ним разом ще 40 хлопців і кинулись вони на аеродром. Ще мить, і залунали їхні постріли. А водночас і наші по тих, хто пробивався в Нікарагуа з Гондурайського берега. 4 кулемети у нас було і набоїв вистачало. Почало світати. І ми побачили, що ріка червоніла від крові. Це було страшно. Ми всі вже звикли до війни. Але кожен раз, коли треба вбивати ворогів, якусь мить усвідомлюю, що це теж люди, це теж наші нікарагуанці. І тоді стає жахно. Але одразу здогадуюся, що чинили самосівці в нашій країні за часів диктатури, і тоді збираєшся і робиш ту важку військову роботу. Воюєш. Багато загинуло тут контрас. Але вони зорієнтувались. Відступили і перейшли ріку значно далі. Там місце для переправи було незручне. Але наші тільки з флангу давали їм відсіч. А в кількості вони значно переважали нас, і я зрозумів, що незабаром наша перевага щезне. Ми змушені будемо почати відступ. Обидва вибухи, на які ми чекали стільки часу, врешті пролунали майже одночасно. Я зрозумів, що ще трохи і буде сигнал. Бій тривав запеклий, та раптом почав ніби вщухати. Саме тоді звилася угору зелена ракета, і моя група кинулась теж на аеродром. Відступати ми повинні були звідси. Раптом переді мною з'явився Ларго. Був блідий і важко дихав. «Маркон поранений. Відносимо його і відходимо. Давай, Маноло, брате, твоя черга. Ми відходимо». Я і мої 10 хлопців залягли біля останнього підірваного літака і вже за кілька хвилин побачили сині постаті, що у вранішньому повітрі був ваніли серед зелені. Кулемети були при нас. І ми розвернутим цепом ударили по контрас, ніби нас було ще не менше кілька десятків. А тоді змінили позицію і знову залягли з кулеметами, потім змінили місце ще раз. Скоро повинні кінчитися кулеметні стрічки, тоді і ми почнемо відступати. Там, де відступала наша головна група, стрілянина вщухала, замовкала,
А новоприбулі з Гондурайського берега бандити виходили тільки на нас, бо ми ще вели бій. Ще з півгодини стріляли цепом. Потім зійшлися і кинулися бігцем через ліс у напрямку ближчої гори. Знову залягли, відстрілюючись, уже без кулеметів, тільки з автоматами. Тепер ми мали берегти на бої. Ми відходили по горі зигзагами, видряпуючись вище і вище. Спочатку відстрілювались, але чим вище видирались у гори, тим менше стріляли. Як тільки переконали, що безпосередня погоня відстала, зразу ж метнулися схилом знову вниз у напрямку ріки і гондурайського кордону. А логічно було думати, що контри швидше шукатимуть нас серед нікарагуанських гір, що прилягли до центру країни. Маршруту для втечі в нас визначеного не було. Я орієнтувався на місці, виходячи з умов ситуації і власного військового досвіду. Таке вже бувало. Треба було зайти ворогові часом у тил, аби, благополучно відсидівшись у надійному місці, коли пильність ворога спаде, тихенько вибратися назад на свою базу. У розвідці я не раз робив такі ходи. І, як правило, завжди вдало. Тож тепер вирішив вдатися до перевіреного методу, аби збити противника з пантелику. Контрас, мабуть, розгубилися, коли втратили наш слід, і їхні пошукові групи зараз прочісували довколишню місцевість. Беніто Браво відомий був своєю жорстокістю, і я уявляв, як він лютуватиме при такій величезній втраті з їхнього боку, адже розгромлено аеродром, знищено 4 літаки і вбито кілька сотень ворогів. Я спрямував хлопців на ріку, бо коли ми робили обхід усією групою разом із Марконом, то заходили у воду десь за кілометр від аеродрому. Там річка розтікалася, утворюючи велике плесо. Ріка Коко і так не дуже глибока, а на мілководді геть поросла кущами і високою водяною травою. Майнула в пам'яті згадка про те плесо. Схил гори там виходив просто у ріку. Бережок над плесом не широкий. Місце загалом досить затишне. Спустились ми з гори просто на берег. Лісосмуга тут не переривалась. Одразу ж усі повалились спочивати, відсапуючись з утоми. Усі неушкоджені і хоч збуджені, але, можна сказати, веселі, задоволені операцією. Я виставив 2 дозорців і розслабився теж. За годину дозорців поміняв. Усе йшло, як і належало. До темряви відсидітися, а тоді поночі рушити далі в напрямку на халапу. І за день-два наздоженемо своїх. Таке траплялося, але не цього разу. Бо тільки-но виставив я нову варту, як Мауро подав сигнал. Ми скочили на ноги, аж тут засигналив і Рейнальдо Гордо. Від аеродрому просувала до нас група «Контрас», а згори, звідки прийшли ми, спускалась ще одна. Шлях лишався тільки на захід, але це було ризиковано. Могли помітити, та й хто зна, чи не взяли вони цей район у кільце. Я зробив саме б так. Я наказав хлопцям у воду, в кущі. Лишалося 9-15 хвилин. Коли групи «Контрас» зустрілися у нас мало не над головами, ми лежали по шию у воді серед кущів, осоки і очерету під берегом. Буйна зелень зовсім затуляла нас, коли дивитися з суші. Ми теж їх не бачили, як і вони нас. Але ж я казав вам, що мені не щастить. Тож одна сволота розсілася у мене якраз над головою, вирішила, що місце тут добре, і розклала тимчасовий табір. Ми чули їхні розмови. А самі мовчали, із кожною годиною відчуваючи, як слабне тіло, як ніби набрякає воно у воді і мулі, якими уграбались. І як хотілося їсти. Особливо, коли там, на горі, взялися обідати, а потім вечеряти, а потім снідати, а потім знову обідати. Здавалось, вони ніколи не підуть звідти, і вже довіку ми будемо киснути у воді, доки не згниємо тут.
Але ми мовчали. Жодного звуку не злетіло з наших вуст. Ми повинні були перемогти їх зараз. Перемогли. Через 2 доби наші вороги врешті знялися із цього місця. Я чув, як вони збиралися геть. Як хтось старший лаявся. «Беніто! Беніто з нас шкури поздирає! Але що робити? Ну, крізь землю провалилася ця сандіністська погань, ніби їх вертоліт забрав. Чи потонули вони, чи під воду пішли. Тьху та й годі!» Він плюнув, і його плювок упав просто мені на голову. «Ви бачите? Комусь то не впав, а саме мені. Я прокляв його самого, його рід, його собачу продажну натуру. І все, що було у ньому, на ньому, і з ним, і з такими, як він. Вони таки пішли геть. Може того, що я так кляв їх. Але я чекав 6 півгодини, не менше, доки дав сигнал вставати. Ми мали страшний вигляд. Інакше тут не скажеш. Я не бачив себе, але товариші мої були як мерці з того світу, сині, задубілі від холоду, із запаленими очима, волосся злиплося. Вони вибирались на землю і відразу лягали. «Ну і військо з нас», – думав я. «Ось зараз бери голими руками, боронитися нема сил, і у воду скоро не захочеться». Але я зрозумів, що незабаром нам таки доведеться рушати, треба рушати все ж у брудній одежі, бо потім нам це стане на заваді. Не хотілося рухатися. Спав би та й спав на сонці. Але ні. Через силу здерев себе одежу, встав, похитуючись, як після страшенно важкої роботи, і пішов до води вимитися і виполоскав одежу, оту трикляту їхню синю уніформу. Але іншого нічого на мені не було. За мною те саме проробив Рейнальдо, потім Сільвіо, потім решта. Найгірше виявилося, почував себе Мауро. Він і справді став схожий на Мавра. Так посиніло від холоду і води його обличчя. Волосся мав каштанове вперіріж із рудуватим, а Мавром його прозвали, бо називався він Маурісіо. І била нашого Мавра зараз пропасниця. На сонці його почало просто тіпати. Справи погані. З допомогою товаришів він таки роздягся. Але до річки йти не міг. Ми принесли води. Обтерли його і розім'яли тіло руками. Поклали на сонці. Потім через якийсь час перевернули, як висохло, із одного боку одежину на спину, а тоді знову на живіт і знову на спину. Потім віднесли його в кущі, він спав, але у вісні почав марити, і я не знав, що й робити. Вночі спека спала. Мауро прийшов до тями, але все ще був дуже слабий. Однак спромігся одягтися і сказав, що йтиме, бо зрозуміла річ, із цього району треба якомога швидше звіятись. І ми рушили у дорогу. Спочатку на захід, потім знову на південь, у гори. Швалали цілу ніч. Невідомо було, скільки пройшли, здається, минули 1 лижгору. А на ранок зовсім вибилися з сил і вже з протилежного боку засіли, вививши у горі якусь велику нору, щось на зразок неглибокої печери. Там і повлягалися спати. Що вам сказати? Проспали ми і день, і ніч, а на ранок із цієї гірської щілини знову побачили сині мундири контрасу долині і зарягли у цій схованці і на цілий наступний день. Уночі в дорогу. Протилежний від синіх мундирів бік, бо зараз бою ми не витримали б. Револьвери у нас були, автомати теж, але набоїв небагато і сил зовсім ніяких. Головне ж, ми нічого не їли вже 3 дні. Невеличкі запаси, які мали з собою на цей випадок, з'їли у першому ж привалі, коли вибралися з ріки. Кілька бляшанок консервів – це все, що вціліло у воді, хліб розмок, а цукор взагалі розчинився. Сільво сказав, що тут є їстівні трави. Він виріс у горах. То знає і показав нам кілька різних стебл. Ми взялися шукати ті трави і їсти. Якось голод сяк-так зморили. Тепер їсти не хотілося, тільки пити. Знову ж таки шукали джерело і врешті
напали і на нього. Напилися до схочу, і ось тут я розбив компас. Наші всі годинники зупинились у воді. Навіть воду не прониклий японський сейко у Мауро, і той зупинився. Деякі згодом пішли, коли висохли. Але ніхто з нас не знав точного часу. А незабаром і лік днів почав якось губитися. Найгірше було, що ми не могли стріляти, боялися себе виявити. А тут іще я розбив компас, спіткнувшись об якийсь корінь і вдарившись рукою об камінь. Компас як зрізало з руки. Коробка, правда, лишилася прив'язана до руки, а от скла і стрілочок як не було там. З якою люттю шпурнув я тепер непотрібну коробку в кущі. Але то була марна злість, нічого не давала. Орієнтацію ми і так мали непевну, а тепер втратили її майже зовсім. Як це сталося, не знаю досі. Ішов я нібито на південний захід, коли одного разу вранці сонце зійшло у нас перед носом. А ще через 2 дні – вже ліворуч. А ще через 2 – праворуч. Я в розпачі подумав навіть, що нами водить якась нечиста сила. Не скажу, на який день, здається, наприкінці першого тижня, ми ніби втратили лік часові. Спершу час став однаковий, невимірний, неплинний, а потім його просто не стало. Лишилися тільки гори, ліс довкола, втома і голод. І відчуття небезпеки, що так само переставало бути загостреним, втратило свою вагу і спрямованість, і ніби збуденіло і перетворилось на невіддільну частинку нашого нескінченного ходіння по горах. Вгору, спочинок в долину. Тоді знову через гору, і знову спочинок на вершині, і знову. Зрозуміла річ? Я намагався не йти просто вгору, а схилами вів хлопців, щоб минали найважчі для переходу гребені. Однак усі потомилися, і я уже теж дуже втомився. І відчуття того, що я веду і повинен вивести їх, що на мені, командирові, лежить відповідальність за їхнє життя, тиснуло на мене, але і рухало мною. У сутінках завжди із тими світляками і зі співом цикад ліс перетворювався в інший світ, і мені би люди з іншого Всесвіту, з іншої планети, пересуваючися головним чином по ночі, звивалися угору. Зорі на нічному небі, світляки серед мороку хащів виблискували, ніби світлі цвяхи дороговказів. Не знаю, чи могли б ми так протриматись, якби я не вибрав найсильніших, якби не було у мене за плечима стільки років партизанського життя. Тоді у партизанах на маршах я намагався думати про Лауру і забував, що важко і задушно йти, або ж зимно, або ж льодощ. Я думав про неї. В мене горіло її тепло, стук її серця, зливався з моїм, і я ніби бачив її внутрішнім зором, очима душі. Вона була зі мною завжди. Тому я вижив. Може, саме тому. А потім я думав про Рауля, який підлітком, лишаючись вдома, просив мене: «Вернися, Манолу, благаю тебе, вернися. Ріднішого за тебе у мене немає нікого. Лишися живим, і ми переможемо». Лаура не просила мене вернутися живим. Вона лише дивилась, не відриваючи очей довгим, бездонним поглядом, і я німів перед її страхом за мене. Я бачив безодню у її очах, а там світилася віра і любов, і надія. Я багато думав про них, перебрав у пам'яті усякі дрібниці, згадував, як пов'язана у неї була рожева хустинка, коли ми ходили у Манагуа, у пластичне місто, на розваги і на танці, або ж у кіно. А ще я згадував, як вона ходить, трохи поводячи плечима, як зачісує довге хвилясте волосся, відкидаючи голову назад, і безліч, безліч деталей. І як ми з Раулем пили пиво на березі нашого озера, і я розповідав йому про жіночі таємниці, або як ми втікали від поліції, коли розкидали листівки на базарі Норте, а яка сволота показала на нас пальцем. Мені було 15, а Раулові
11. Утекли. Люди нам допомогли. Пропустили попід ногами через ряди. І поліція не могла нас схопити. Нас, юних сандіністів, люди вже любили. Нам вірили. Але тоді були довгі, просто довгі інколи, кількаденні марші у горах і з привалами. І я міг думати, мав багато часу. А зараз ми йшли виснажені і голодні, і не могли стріляти, хоч мали зброю і повинні були вижити, і сенс життя нашого зосереджувався тільки в процесі ходу, кінцевою метою якого мала бути зупинка десь у своїх. Тільки коли і де? Ми йшли так довго і були такі втомлені, що якогось дня стало так, ніби це було завжди. Ніби цей наш рух і є саме життя в його рухові, в його колобігу, саме такому, коли хтось іде так довго горами і долинами, з перервою лише на сон, потім прокидається і знову йде, ховаючись від ворогів. У кожного з нас був бодай один зв'язок із вічністю, який врешті теж вливався у цей моноліт. Це ті, кого ми любили. Ми любили нашу батьківщину і наш народ. Заради цього ми ставали на кін і зі смертю. Але ми ще любили когось особисто. Дружини дітей, батьків і братів, друзів. Я потім думав, що тоді ідея любові, великої любові і до тих наших рідних і близьких, і до нашої високої мети стала однією, і ми були її втіленням, бо ми жили, виживали і рухались уперекір часові і відстані, у нескінченному, у важкому, тривожному, але потрібному і важливому, аби життя продовжувалось. Русі вперед, долаючи геть усі перешкоди, які ставали на нашому шляху. Гори здавалися безмежними. Не знаючи лише мені одному, думаю, що ні, хоч ми раз уже нічого і не обговорювали. Хлопці слухали мою команду, і я не мав права вагатись і думати інакше. Я вів. Вів їх бездоріжжям, без часу, без керунку. Дороговказом були лише життя і віра у те, за що ми боремося, задля чого живемо. Це і був наш напрямок. І мені здавалося раз по раз, що так було завжди. Бо все стало перетворюватися на якийсь важкий сон, на примарність, яка водночас із зростанням втоми і голоду набувала, однак, якогось дедалі вищого сенсу. При всій абсурдності ситуації, хоч саме через цю абсурдність і народжувався отой вищий сенс буття нашого, безсмертя і нескінченність нашої ідеї, втіленням якої ми стали. Ці думки, а точніше відчуття, були невідступними, але ж на якийсь час їх заступали необхідність буднів. Наскубати їстівної трави, назбирати горіхів, напитися води, вкластися спати. А між усім тим був нескінченний марш уперед, до життя, яке ніколи не кінчається, яке насправді ніколи не кінчиться, бо йтимуть через гори інші. Але це однаково будемо ми. І так буде завжди. Бо завжди десь хтось ітиме через гори заради високої ідеї, втрачаючи лік часові, стаючи на мить безсмертним, а шлях його невимірний і нескінченний. І саме в цю мить він зливатиметься в одне із тими, хто вже йшов такою дорогою, і хто теж був безсмертним, на мить втративши у безчасів'я. І так завжди, так завжди. Раніше я не часто звертав увагу на квіти. Для мене, як і для більшості, це просто невід'ємна частина нашого нікарагуанського краєвиду. Звикнувши, не помічаєш краси червоних і жовтих малінче. Їхні пелюстки інколи сусільним килимом вкривають дорогу. Настільки їх багато, цих квітів. Саме таке буває враження від квітучих дерев Малінче на шосе від Манагуа до Леона. У партизанах я мав час роздивитися квіти. Сакуан Хоче – національна квітка Нікарагуа. Продовгувата, ніби чарочка. Біла, рожева, червона, жовта. Є в ній особлива краса. У цій простесенькій квітці, як у нашій невеличкій країні, краса витонченої цнотливості, яка помітна лише невибагливостю.
Тоді, коли ми брели у лісі, майже безтямно, меланхолічно, просуваючись уперед, якось око моє зачепилось за квіти саконхоче. Їх було багато на цій галявині, і я зробив тут зупинку, хоч і було ще рано. Бо раптом здалося мені, що саме тут, овіяні запахом і красою нашої національної квітки, ми наберемося нових сил. Так само і зупинився іншого разу, коли натрапили ми на дерево мадріоно, квіти якого мають особливий п'янкий аромат. Не випадково ці квіти ставлять часто у церквах. Поруч якраз розрослося величезне дерево чіліамати, могутня крона якого завжди дає густу тінь. Ось тут ми і поснули у затінку, сп'янілі від запаху квітів. Я знав, що ми вже південніше, бо сосен стало менше, майже зовсім зникли. А вони у нас ростуть у горах більше при гондураському кордоні. Та все ж це нічого не міняло. Втомлені і голодні, ми таки збиралися у путь. Але певної дороги не знали, ми збилися з неї. Вже другий тиждень ішли, годуючись лише корінцями і травами. Хтось понуро пожартував, що йому інколи хочеться мукати. Перед нами перебігали зайці, стрибали по деревах білки, і птахів було довкола повно, і сови, і папуги, і дятли. Але стріляти я забороняв. Одного разу на галявині ми натрапили на дивовижну картину. Ніколи такого навіть не уявляв собі, не думав, що побачу. Величезний рудий ягуар заповзято шматував тіло, видно щойно загризаної ним гірської кози. На якусь мить ми завмерли на узліссі. Здається, Сільвіо не витримав. «Ану киш ти, котяро, геть звідси!» І ми, не змовляючись, зашуміли, зашурготіли, замахали руками і підхопленим паліччям, посуваючись потроху до нього, однак не дуже певно. Ягуар гарчав, зло озираючись на нас, але не хотів полишати свою здобич. Аж Мауро, не стримавшись, забувши про безпеку, кинув у нього палицю, і враз паліччя полетіло дощем, до якого благородний звір, очевидно, не звик. Він ще погарчав, тоді, розгубившись, певне, стрибнув геть і зник у хащах. А ми кинулись до кози. Роздерли її і з'їли сирою. М'ясо було ще тепле. Спершу, не думаючи ні про що, відсікали ножами шматок за шматком і наминали, потім трохи оговтались. Але ж ні сірників, ні запальничок у нас не було. Не кажучи вже, що вогонь розпалювати теж було небезпечно. Тож розрізали і решту на шматки. Поділили і, захмелівши від першої за довгий час ситної їжі, поснули. Я прокинувся перший, коли вже сутеніло. У животі робилося щось неймовірне, але сил додалося. Я підняв хлопців, і ми пішли далі. Колись там мусили кінчитися ці безмежні гори. Не на схід ми йдемо, а на захід. На південний захід, у центр країни. Але жодного села нам не трапилось на шляху, жодної хатини, мисливців чи лісових мешканців. Нічого, ніби зумисно. Минув день, і важка монотонність нашого просування притупила обережність. Раз по раз ми засинали уже всі разом, падаючи покотом там, куди вистачило сил добрести. Спали вдень, інші вночі, а потім вже йшли і вдень теж, скільки могли. А сил було мало, і ми важко долали гору за горою, усе сподіваючись, що ось-ось блисне де світло людської оселі, що це вже останній перехід, а він усе ще не був останнім. Усе ще не був. Якось ми спали до пізнього ранку. Підвелися ще на опівдні і рушили у дорогу знову. Але ступали вже хитаючись, і мені спало на думку, що незабаром у когось зовсім забракне сил, і ми не зможемо йти далі. Бо зараз ніхто вже не годен нести іншого. І тоді доведеться діяти інакше, аніж уперто посуватися горами вперед на південний захід, треба буде знаходити інший вихід. Але який?
Усілякі думки снували у мене в голові продовж цього страшного нашого маршу. Найрізноманітніші. Часто думав я і про Лауру, і про нашу близькість. У снах бачив, як ми усією родиною ідемо у Гранаду купатися на озеро, як гуртом обідаємо у ресторані, як нам весело і затишно у родинному колі. А ще я думав, що дорога наша крізь гори – це ніби дорога нашої революції. Ми повинні дійти, ми обов'язково дійдемо, навіть якщо не всі, однак переможе революція. Бо ж ми простуємо туди, де житимуть наші нащадки у райдужному світлі розуміння однієї людини іншої, одного народу іншим, одного материка іншим. Райдужне світло добра і загального миру – ось наша мета, конечна мета цієї безмірно важкої дороги крізь гори, де смерть чигає на нас на кожному кроці. Коли попереду пролунала автоматна черга, і ми всі, як по команді, кинулися на землю, я довго не міг отямитися, аж доки не всягнув, що, здається, ми прийшли. Якийсь-то чекає на нас кінець, мабуть таки, далі не йтимемо. Пролунало ще кілька автоматних черг, але ми не стріляли. Ми чекали, хоч зброю вже кожен тримав напоготові. А тоді знизу, із видолинка, із якого лунали постріли, прозвучало голосне і завзяте. «Здавайтеся! Ви оточені сандіністськими військами. Усякий обір безглуздий. Виходьте, кидайте зброю і руки вгору. Тоді вам гарантуємо життя». От і все. Важко передати, що ми відчули. Радість нас охопила, невимовна радість. Ми готові були кинутися в обійми нашим товаришам, що прийняли нас за ворогів, а я наказав: усю зброю лишайте на місці, руки вгору і виходьте один за одним. Не забувайте, що ми у формі контрас, потім усе з'ясуємо. А якщо це засідка, якщо не контрас? Ні. Не знаю чому, але я був переконаний, що це наші. Я піду перший, сказав я. А ви дивіться, якщо все гаразд, то виходьте за мною. Певний відсоток страху в мене все ж був. Коли я кинув зброю і з руками, закладеними за голову, пішов униз, туди, звідки лунав голос. Я йшов, спотикаючись, дивлячись просто себе, але нікого не помічаючи. Як враз за кущі виступили кілька чоловіків у захисній сандіністській формі, і я зрозумів, що це таки справді наші, і не самохід опустив руки. Але тут же пролунав наказ. «Тримай руки за головою, бандите! Де решта? Скільки вас?» Я знову заклав руки за голову і відповідав кругловидому хлопцеві, мабуть, тому ж лейтенантові, як і я, такому ж, що нас 10. Зараз вийдуть. Боялись засідки, тому не виходять усі разом. Добре, зачекай тут, обшукайте його. Ми не самосіївці і не контрас, ми сандіністи. Розмови потім, перебив мене, не слухаючи. Відведіть його. Я не хотів опиратися і вирішив зачекати. Поки усі будуть тут, а тоді вже, коли хлопці заспокояться, що вони виконали операцію, все розповісти спокійно. Мої виходили один за одним, їх обшукували і спрямовували туди, де був я. «Всі?» – розчаровано спитав лейтенант. «Усі», – відповів я. «Ти що, старший?» – спитав він. «Хейфе, їхній ватажок?» Ми виконували спеціальне завдання. Вертаючись з нього, ми збили з дороги. Не їли нормальної їжі вже за 2 тижні. Люди мої напівмертві. Так що один нас негайно у населений пункт, і я вам скажу, з ким зв'язатись, тоді усе стане зрозуміло. Наскільки я знаю, ніхто тут ніяких спеціальних завдань не виконував. По-перше, потім на вас форма контрас, це друге. А третє, я не уповноважений вести із полоненими переговори. Отож, доберемося до міста, побачимо. «Де ми взагалі?» – спитав я. «І затям. Ми не їли 2 тижні. Хлопці від голоду з ніг падають». «Ми?» Він повагався мить, але потім, зрозумівши, що великої військової таємниці тут бути не може, сказав: «Поблизу Сан-Хуан-дель-Норте. А найближче звідси місто – ну, Естелі або Халапа, або ж Матагальпа. Ми пройшли горами з 200 кілометрів», – подумав я. І враз мене аж захитало.
Стільки поневірянь лишилось позаду, а тепер нам ще і не вірять. Поїсти, однак, дали. Але я попередив своїх хлопців, щоб їли небагато, бо шлунки зараз не сприймуть. Потім ми спустились униз, де розмістився тимчасовий табір сандіністського підрозділу, що прочісував зараз цю місцевість. Якщо ви шукали якусь певну групу бандитів, то це не ми. Шукайте далі. Вони десь, певне, є. А якщо просто прочісували, то мені не відповіли. Тут було кілька машин. Нас мали посадити у дві машини з охороною і відправити поки що у Сан-Хуан-дель-Норте. Бійці-сандіністи кидали нам скептичні репліки. Довоювалися бандити. Сама шкіра та кістки. А як вони поздихали там у сельві? Туди вам і дорога, сволота. За скільки продали батьківщину? І раптом з однієї групи бійців, які щойно повернулися звідкилясь, очевидно, влаштовували там засідку з іншого боку, відділяється один і наближається до мене. «Ах ти ж падлюка!» – кричить він, і обличчя його ж міниться від люті. «Ах ти ж негідник, собача твоя душа! Та я зараз застрелю тебе тут, як гієну! Я його знаю, хлопці, він справді був колись у сандіністській армії, я його добре знаю. Аж ось де опинився, ну, ось тобі для початку. І мій найближчий друг Рауль, мій улюблений товариш, заїхав мені просто фізіономію, хапаючись наступної миті вже за револьвер, що висів при боці. Але його стримали товариші. Мене звуть Маноло Баріос. Я мав нещастя колись бути його другом. А зараз Рауль майже плакав від образи, а я мовчав, заціпенівши від абсурдності того, що відбувалося. У мене не було сил нічого пояснювати. Мене теж поклав образа, що цей негідник такий повірив формі, яка була на мені зараз, а не мені самому. Оце так зустріч. Тепер ви повірите, що мені таки не щастить. Я не міг нічого відповідати, тільки вимагав, щоб якнайшвидше доставили мене і моїх хлопців до командування. Мауро тим часом зімлів, і гордо почались спазми. Гордо і тоді після озера страждав на пропасницю. Все ж таки, ми не їли надто довго. Я попросив, поїхали швидше. Ви переконайтесь, хто ми. Бо так ми тут і сконаємо. А ти? І я повернувся до Рауля. Ще дурень і щеня. Виявляється, хоч і я вважаю тебе своїм братом, ще не доріс, щоб тверезо мислити, тільки емоції. Тьфу! Рауль знову було кинувся на мене, хоч уже не так запально, як раніше. Та його відразу ж притримали товариші. Я не хотів ні пояснювати, ні виправдовуватись. Навіть ображатися всерйоз бракувало сил. Врешті ми повлазили на машини і поїхали. Ну, а що далі було? Телефонна розмова. Усіх негайно відправили у лікарню у Сан-Хуан-дель-Норте. А через два дні, коли ми трохи оклигали, у госпіталь у Чінандезі, де нас обійняв, накульгуючи, Маркон. Рауль відпросився у начальство і примчав у лікарню у Сан-Хуан-дель-Норте, як тільки стало відомо, хто ми. Плакав, на колінах просив пробачення. Прикро було, образливо. Але така вже моя доля. Якась халепа зі мною коїться завжди. Ні за що, ні про що. Дістав від названого брата по фізіономії. Але ж хіба не пробачиш навіть таке тому, кого любиш? Рауль приїжджав кілька разів і в Чинандегу, де ми пролежали два тижні. І я порекомендував його Марконові в наш батальйон. Той обіцяв подумати. Потім було два тижні відпустки у Манагуа. Лаура саме народила мені третього сина. І назвав його Раулем. Завтра знову вертаюсь у свій батальйон. Вже і скучив за товаришами. Війна триває, і моє місце там, серед них».